Дорогі браті і сестри, дорогі полтавці, Христос воскресе, воістину воскресе! У нас на Полтавщині знаходиться величезна православна святиня світового православ'я, дуже важлива для нашої єпархії, дуже важлива для нашої всієї Української православної церкви. Це Спасо-Преображенський Мгарський монастир. І в цьому році ми святкуємо 400-ліття з дня заснування Мгарського монастиря. В цей день, 15 травня, в Мгарському монастирі о 9 годині ранку відбудеться божественна літургія, яку очолить предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій, в сонмі духовенства і єпископату нашої церкви. Для кого цей монастир відомий, для кого ще не відомий, для кого він відіграв в житті якусь певну роль, хто тільки хоче ознайомитись і познайомитись з ним, я запрошую всіх вас, дорогі полтавці, дорогі браті і сестри, 15 травня о 9 годині ранку відвідати Мгарський монастир і взяти участь у божественній літургії, яку очолить наш предстоятель. 15 травня Мгарський монастир о 9 годині ранку. Хай благословіння Господнє перебуває з усіма вами, з вашими сім'ями, з вашими рідними і близькими. Христос воскресе, воістину воскресе!